Понад двох тижнів учні з 5 по 10 клас Запорізької гімназії номер 28 навчалися дистанційно. Очно відвідували учні з 1 по 4 класи та 11. Майбутні випускники приходили на консультації до школи з предметів зовнішнього незалежного оцінювання. Вихідними відбулося анкетування батьків старшокласників, після котрого педагогічна рада ухвалила рішення щодо форми навчання, каже директорка 28-ї гімназії Ірина Бурма. Діти початкової школи маски не повинні носити, діти середньої та старшої ланки, вони ходять на перервах в масці, на уроках вони знаходяться без маски. Всі працівники гімназії ходять в масках в обов'язковому порядку. Дезінфекцію приміщення робимо кожні 2 години, є окремі графіки прибирання приміщень. Хворих дітей у нас небагато. На даний час у нас захворіла 1 дитина 1-го класу, і тому наш 1-й Б-клас знаходиться на самоізоляції. Ми дуже раді. Ми сумували за нашими дітьми. Діти люблять соціалізацію, їм подобається бути разом. Сьогодні в школі просто свято. У нас дистанційна робота велася дуже серйозно. Вчителі відповідально ставилися до цього. І дітям, і вчителям було нелегко у такому ритмі працювати. Задоволена поверненням до школи учениця 11-го А-класу Софія Ніконова. Каже, дистанційно навчатися набагато складніше, ніж очно. Ти не так відносишся до цього, як до навчання, тому що все відбувається вдома, ти не напрягаєшся так сильно, така атмосфера домашня, десь там мама ходить, там щось може допомогти. Я краще буду раніше вставати, їздити до школи, там якось в чергу стояти, але краще очно займатися, щоб мені всю інформацію давав вчитель. І взагалі ця атмосфера шкільна. Все ж таки це останній рік, я не хочу останній рік свій провести перед екраном. Учень 11-го Б-класу Павло Щоса має змішані відчуття щодо нинішньої форми навчання. Каже, дистанційка для нього більш зручна для підготовки до ЗНО. Ти маєш мотивувати сам себе, зазвичай трошки більше домашнього завдання, але це дає нам більше змоги самостійно розвиватися, навчатися. Я зустрів моїх друзів, я дуже щасливий, але у той самий час я трохи схвильований, бо під час епідемії ми все ж таки навчаємося в гімназії. Я трохи схвильований за своїх батьків, бо вони також вважають, що дистанційна форма навчання це є більш прогресивною та більш вигідною на даний момент щодо до карантинної ситуації. Згідно з постановою Кабінету міністрів, школи зобов'язані закритися на карантин за 50-відсотковою захворюваності учнів. У запорізьких ця статистика нині становить 1-2%, каже директор департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Станіслав Романчук. Сьогодні відновлено освітній процес в закладах освіти міста Запоріжжя відповідно до нормативних документів. Я маю на увазі і постанову Кабінету міністрів, і відповідне рішення нашої комісії з надзвичайної ситуації та техногенної безпеки. Про що йде мова в цих документах? Перш за все, про те, що ми маємо можливість відновити навчальний процес при умовах, про які умови йде річ. Умови – це наступні. Це здоров'я дітей, це здоров'я вчителів, це епідситуація в кожній окремій школі. Кожен освітній заклад має можливість самостійно обрати форму навчання, повідомив Станіслав Романчук. Тож у понад 20 запорізьких школах зараз навчаються комбіновано, а у 12 – дистанційно. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.